В Україні зафіксували четвертий летальний випадок від коронавірусу. Як повідомили в Міністерстві охорони здоров'я, від ускладнень помер 68-річний чоловік у Тернопільській області. Заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко повідомив, що померлий 9 березня під час похорону контактував зі священником, якому 19 березня поставили діагноз зараження коронавірусом COVID-19. За словами свідків, на поминальному обряді були присутні приблизно 70 осіб. Тим часом в Запоріжжі влада вирішила ввести режим надзвичайної ситуації. У місті виявили 4 випадки захворювання на коронавірус. Заражені нещодавно повернулися з-за кордону. Французька влада повідомила про 240 нових випадків смерті від COVID-19 за добу. Загальна кількість померлих від вірусу досягла 1100 осіб. Тобто Франція стала 5-ю країною світу, де кількість летальних випадків перевищила 1000. У перелік також входять Китай, Італія, Іспанія та Іран. Голова департаменту санітарної служби при Міністерстві охорони здоров'я сказав на прес-конференції, що загальна кількість заражених в Україні перевищила 22 тисячі людей. За останню добу стався різкий стрибок цього показника на 12%. Сегодня в больницах зафиксировали 1100 смертей, и 85% умерших – это люди старше 70 лет. Мы стоим перед лицом беспрецедентной эпидемии, очень серьезной и быстрой. Кількість важких хворих за добу зросла на 21%. Сегодня в результате тестирования подтверждено 22 300 случаев. Сюда включены данные из больниц, которые мы проверяем каждый день. Сегодня у нас с коронавирусом госпитализировано 10 176 человек. 2516 пациентов находятся в критическом состоянии. Тим часом Німеччина вже почала допомагати Франції в лікуванні важких пацієнтів. Приблизно 10 осіб переправили з французьких лікарень у німецькі, оскільки там є вільні палати з апаратами для вентиляції легенів. Нещодавно на вертольоті транспортували 64-річного чоловіка з французького міста Кольмар у німецьку землю Баден-Вюртемберг. Влада цієї землі зазначила, що готова й далі приймати пацієнтів із сусідньої країни, якщо місцевих хворих буде небагато. Допомогу також готові надавати землі Рейнланд-Пфальц і Саар, а також 3 швейцарські кантони. У Найробі біля будівлі суду зібралися учасники засідання. Його вирішили провести просто неба. Багато працівників системи правосуддя наділи рукавички, деякі запаслися й масками. Усе через поширення коронавірусу. Это суд под деревьями. Правосудие и справедливость. У каждого должна быть возможность отстаивать свои права. У Кенії COVID-19 поширюється з 11 березня. Виявлено 16 заражених. Поки ніхто не одужав. Смертей немає. Влада заборонила в'їзд із країн, де є хворі на коронавірус. Судові органи Кенії 2 тижні працюватимуть за скороченим графіком. Усім співробітникам заборонено виїжджати за кордон. Ось такий нежданий гість з'явився на вулицях чилійської столиці, яка майже збезлюділа через карантин. У Сантьяго зайшла молода пума. Схоже, тварина спустилася з пагорба Манкелуе, який височить над містом. За словами жителів, пума була налякана і не знала, куди їй йти. Вона пробігла через кілька приватних дворів і опинилася на території школи. Поліція оточила двір і у тварину вистрілили снодійним. Тепер її відправлять до зоопарку для ветеринарного огляду. Это подросток, ему примерно 1,5 года или 1 год и 2 месяца. Судя по зубам, он здоров. Пума здорова, это самец, весит килограммов 35. Его отправят в зоопарк Сантьяго на осмотр. Через поширення коронавірусу в Сантьяго не працюють школи, введений нічний комендантський час. В країні підтверджено 922 випадки захворювання, 2 людей померли. Дикі тварини нерідко заходять в місто, оскільки воно розташоване біля самого підніжжя Анд. А коли мегаполіс став тихішим, то почав приваблювати звірів ще більше. Чиновники впевнені, що пума прийшла в пошуках їжі та води через посуху, яка мучить Чилі вже кілька десятиліть.